чорна комедія або фарс. На камерній сцені у театрі Марії Заньковецької у п'ятницю та суботу прем'єра вистави «Гра» за п'єсою Біляни Сріблянович. Сюжет розповідає про стосунки чотирьох дітей. У грі вони показують недоліки дорослих. Акторки у цій постановці грають ролі, але час від часу діляться особистими переживаннями із власного життя. Маленький ти часинку, щоб зрозуміти. То як маленький? В жовтні мені має виповнитися 30. Син для матері завжди дитина. Роки нічого не означають. Меседж вистави «Зруйнуйте тишу». Ми дуже часто говоримо про проблеми, які довкола житті, але ніби про чужі. А от як сказати про те, що тобі болить, що в тебе батько помер? Як тобі болить, що тобі мама вже пішла, та? Як тобі болить, що ти сама? 37 українських художників на благодійній виставці-аукціоні «Сучасне українське мистецтво». Така арт-подія стартувала у PM Gallery. Серед авторів є наші класики – Роман Сельський, Володимир Патик, Андрій Покотей, Зиновій Флінта, а також молоде покоління художників. Аукціон триватиме до 19 січня. Перша мета – це впорядкування арт-ринку. Друга мета, ще більш важлива – це є допомога реальним, живим художникам, молодим. Відповідно, ті кошти підуть так само і на організацію подальших пленерів, виставок, друку каталогів і всякої популяризації саме Львівської школи живопису. Світова прем'єра музики до балету першої української композиторки Стефанії Туркевич, а ще концерт для скрипки Станіслава Людкевича. На таку програму скликають в органний зал у п'ятницю. З публікою говоритимуть мовою музики Ukrainian Festival Orchestra, диригент Іван Остапович та скрипаль Адріан Боднар. Різдвяну виставку відкрили у галереї «Ікон Арт». Туди варто прийти, щоб побачити ікони молодих художників. Більше десятка митців зібрали разом свої нові роботи – найрізноманітніших сюжетів, форм та настроїв. Це містерія народження Месії у сучасному баченні.